Російський письменник Антон Павлович Чехов народився 29 січня 1860 року в Таганрозі у сім'ї Бакалійника. Дитинство і юність митця не були безхмарними. Родина терпіла нужду, тож він мусив багато працювати, допомагаючи батькам. Людям суворої вдачі, що жорстоко і вимогливо ставилися до дітей. За власними словами, Чехов не мав дитинства. Згодом він написав чимало творів, сповнених співчуття до тих, хто маличку був позбавлений батьківського тепла і уваги. Утім, на долі юнака випали і радісні переживання. З величезним задоволенням він вигадував невеличкі гумористичні історії, відвідував Таганройський театр, брав участь у домашніх виставах, де зазвичай виконував комічні ролі. Ці захоплення визначили подальше життя митця. Свій літературний талант Чехов розвивав переважно в напрямі написання. Оповідань і творів для театру, друкуватися Антон Павлович почав ще за років навчання на медичному факультеті Московського університету. Більшість його ранніх оповідань стислі дотепні сценки, у яких влучно схоплено кумедні дрібниці життя. Іноді Чехов писав про такі дрібниці з гумором, іноді з іронією. Друкуючи свої твори в розважальних часописах, молодий Чехов підписував їх веселими псевдонімами. Найпопулярнішим був Антоша Чехонте. Незабаром публікації автора початківця, що мав надзвичайно гострий погляд на життя, привернули увагу читацького загалу. Однак мало хто міг уявити, що зухвалий Антоша Чехонте стане одним з найвидатніших у світі письменників а його сміх могутньою зброєю спрямована проти будь-яких утисків і приниження людської гідності. Вислів Чехова стислість, сестра таланту став крилатим. Чи на найпереконливіше засвідчують слушність цього твердження оповідання самого письменника, у яких стислий виклад поєднано зі змістовністю. І з цього приводу відомий літератор Корній Чуковський зауважив, що чеховські оповідання нагадують спресовані романи. У його творах зображено цілком буденні картини такі собі дрібниці життя. Однак саме в дрібницях виявляються негативні риси людської вдачі, які викриває і висміює автор. Наприклад, в оповіданні Товстий і тонкий змальовано, нібито незначну подію зустріч двох колишніх однокласників. Описуючи її, автор не лише розкриває характери персонажів, а й показує фальш і потворність стосунків зумовлених чинами, статками і суспільним становищем. Оповідання Чехова потребують уважного читання. У них немає жодного зайвого слова. Важлива кожна подробиця. Письменник уникає розлогих описів, природи, помешкання персонажів, їхньої зовнішності, почуттів думок. Він відтворює картини життя небагатьма виразними штрихами, водячи в сюжет кілька промовистих художніх деталей, що по суті є влучними, ніби спресованими характеристиками героя та його оточення. Скажімо, у сцені прощання товстого і тонкого зі згаданого вище оповідання можна помітити такі деталі. Товстий простягає руку, відвернувшись від тонкого, як від людини, що дратує своїм фальшивим благовіянням. Тим часом тонкий тисне лише три пальці, його руки як підлегли, що намагається не перейти межі, спілкуючись із поважним начальством. Зазначені подробиці сигналізують про остаточне перетворення колишніх друзів, на чиновників і різних рангів. Отже, художні деталі в Чехова мають прихований зміст під текст. Підтекст є однією з характерних ознак чеховських оповідань нерідко він наявний навіть у назвах творів. Також заголовку товстий і тонкий за антитезою зовнішнього вигляду двох персонажів приховано протиставлення їхніх способів життя, соціальної ваги, поведінки. Тощо оповідання чехова навчають нас помічати, розшифровувати і розуміти такі подробиці, до речі, не лише в художній літературі, а й у житті. Життя і творчі чехова пов'язані з Україною. Таганрог, де народився письменник, за його життя входив до складу Катеринославської губернії. Катеринослав колишня назва міста Дніпропетровська. Бабуся письменника по матері була українкою, отож з культурою, традиціями, побутом і мовою українства Чехов був обізнаний з маличку. Згодом він подорожував Полтавською та Харківською губерніями, донецькими степами кілька разів проводив літо в містечку Луки, що на мальовничій околиці Сум. Там, у невеликому будинку з колонами, який належав родині линтварьових, нині знаходиться будинок музею письменника. В Україні Чехов почувався дуже затишно. Зокрема, у листі із Сум він писав. Крім природи, ніщо мене так не вражає в Україні, як загальне задоволення, народне здоров'я, високий ступінь розвитку тутешнього мужика, який і розумний, і релігійний, і тверезий, і моральний, і завжди веселий та ситий. У 28 років письменник уперше відвідав Крим, а за 10 років придбав ділянку в Ялті, на якій звів будинок, названий білою дачею. Біля неї було розбито сад, де Антон Павлович власноруч саджав квіти і дерева. Із часом біла дача перетворилася на вітальню для численних гостей, друзів, видатних діячів культури і прихильників митця. Відтак Чехов придбав будиночок і поруч із затишною бухтою в Гурзофі, де усамітнювався для творчої роботи. Нині до двох кримських будинків письменника приїздять шанувальники його творчості з усіх куточків світу.